Нижня палата за імпічмент. Чи призведе Україна Гейт до усунення Трампа від влади? Скандальні поправки. Чим завершилося нічне засідання аграрного комітету парламенту? Браконьєри в законі, рабоохоронні активісти виступають проти неконтрольованих промисловників. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. За крок до імпічменту Дональд Трамп став третім президентом в історії США, якому Палата представників оголосила недовіру. Голосування відбулося кілька годин тому. Як відреагував на це господар Білого Дому і що буде далі, розкаже Дмитро Анопченко. 12 годин дискусій. Розпочавши фінальне засідання о 9 ранку, Палата представників перейшла до голосування тільки ближче до 9 вечора. Конгресмени, виснажені емоціями, по Ненсі Пелосі, а їй скоро 80 років, було видно, наскільки спікер втомилася і ледве говорила. За 230 голосів проти 197 утримався один, тобто стаття перша затверджена. Стаття перша – це звинувачення президента у зловживанні владою. Навіть її ухвалення вже означає імпічмент. Але далі і теж переважною більшістю голосів затвердили і другу статтю обвинувачення – протидію Конгресу. У Білому домі повідомили, що цю трансляцію Дональд Трамп не дивився. Натомість спеціально залишив Вашингтон, полетівши в Мічиган на зустріч із прихильниками. Отже, і саме голосування, і сам імпічмент коментував вже звідти, заявивши, що, намагаючись відсторонити його від влади, демократи намагаються змінити підсумки виборів 2016 року, а саму процедуру назвав протизаконною та політично заангажованою. Вони прагнуть імпічменту, вони прагнуть ще гіршого, але, між іншим, ми тут зовсім не відчуваємо себе під імпічментом. В країні все краще, ніж будь-коли, і ми не зробили нічого поганого. А підтримка республіканців просто шалена, така як ніколи. Коментуючи підсумки конгресового голосування, Білий Дім заявив, Трамп впевнений, що його тепер повністю виправдають в Сенаті. Отже, команда президента готуватиметься тепер до другого етапу слухань. Дату їхнього старту мають оголосити вже до кінця тижня, але в будь-якому разі це все відбудеться у січні 2020-го. На січень-лютий готуються і протестувальники. Противники Трампа оголосили сьогодні, що збиратимуть на час сенатського розгляду марш на Вашингтон і організовуватимуть акції протесту у великих містах Америки. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Сьогодні Європейський Союз офіційно продовжить секторальні санкції проти Росії ще на півроку. Обмеження узгодили на попередніх засіданнях Європейської Ради. Там, зокрема, йшлося про потребу зберегти заборони проти Кремля, доки Росія не виконає Мінські домовленості. Крім того, представник України в ЄС Микола Точицький висловив сподівання, що політика ЄС стосовно деокупації Криму так само буде збережена. Газові перемовини ЄС, Україна, Росія розпочалися у Берліні. Зустріч триватиме цілий день, повідомив заступник голови Єврокомісії Марош Шевчович. Говоритимуть про тривалість обсяги і тарифи майбутнього транзитного контракту. Також планують порушити питання щодо рішення Стокгольмського арбітражу між «Нафтогазом» і «Газпромом». Нагадаю, наприкінці грудня закінчується термін дії договору на транзит газу з Росії через територію країни до країн ЄС. Без визначення конкретних дат завершилися напередодні перемови в Мінську. Це була перша після саміту в Парижі зустріч контактної групи. Там говорили про встановлення перемир'я на Донбасі, звільнення полонених та узгодження трьох нових ділянок розведення сил. Щоправда, жодного питання згоди сторони так і не дійшли. Представники Росії вимагали, щоб Україна напряму домовлялася з ватажками псевдореспублік. Нагадаю, 9 грудня у Парижі лідери Нормандської четвірки підписали комуніке, де йшлося про запровадження режиму тиші на Донбасі та звільнення заручників до кінця цього року. Тим часом один український військовий поранений вночі на Донбасі, у Мар'їнці внаслідок ворожих обстрілів загинув місцевий житель. За попередню добу бойовики 7 разів відкривали вогонь по наших позиціях. Били з гранатометів, БМП та великокаліберних кулеметів. Неспокійно було біля Водяного, Новолуганського та Березового. Репортаж з лінії зіткнення Ігоря Левенка. Фронтова Мар'їнка. Одна мить, і життя цього 57-річного чоловіка обірвалося. Від ворожої кулі посеред дня загинув мирний житель, який просто вийшов із хати на своє подвір'я. Це 7,62 снайперська гвинтівка.
Снайпер працював. Одиночний вистріл. Армійці кажуть, шансів вижити в чоловіка не було. Ворожий стрілець відпрацював вправно. І це військовий злочин. Вже не перебирають ніким, стріляють усіх. Щоб то був цивільний, щоб то був військовий, усіх. Працював прицільно, і нам довелося зробити маневр і входити вліво-вправо, для того, щоб розкопатися для зміни позиції, щоб він нас не вичислив. Армійці розповідають про особливості війни у цій місцині. Один необережний рух і може трапитися непоправне. Ворожі снайпери прицільно б'ють по армійцях і не дають спокою мирному населенню. Розстрілює, виходить, у нас просіки, наші посадки, відкриті зони, де ми там ходимо, переміщаємося, періодично їх прострілює. Мар'їнка – десятитисячне містечко, яке межує із окупованим Донецьком. Лінія фронту тут пролягає по вулицях, городах, ба навіть людських подвір'ях. Бійці розповідають, щодня і щоночі ворожі провокації тут не припиняються. Хащі, покинуті споруди, лісосмуги – місця, де найчастіше ховаються очі супротивника. Працює АГС. От пару виходів було СПГ. Один, вірніше, був вихід СПГ. І також працюють із окраїни Старомихайлівки снайпера 12,7 та 7,62. На жаль, вберегтися вдається не всім. На позиціях біля Мар'їнки також від кулі снайпера загинув 28-річний боєць. Це сталося, коли ворог розпочав обстріл із гранатометів. Бійці кинулися до сховищ, однак свою ціль вже угледів ворожий стрілець. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук, телеканал «Інтер». Гаряче напередодні було і в Верховній Раді. Майже до першої ночі депутати аграрного комітету парламенту розглядали поправки до законопроекту про відкриття ринку землі. Кілька разів опозиція зупиняла і блокувала засідання. Дійшло навіть до сутичок. Опозиційні фракції угледіли в документах примітки відхилено навпроти певних поправок, які комітет навіть не встиг ще заслухати. І запідозрили, що це були, так би мовити, підказки для пропрезидентської монобільшості, як саме треба голосувати. Крім того, в опозиції обурені самим форматом проведення комітету. Вночі і в так званому турборежимі. Врешті нардепи вирішили повернутися до обговорення сьогодні вранці. Будемо готувати декілька важливих документів. Перше. Це будуть скарги на регламентний комітет і антикорупційний комітет Верховної Ради. І ми будемо вимагати негайної реакції цих комітетів. Друге. Ми готуємо спеціальне подання до місцевого суду для того, щоб почати процес визнання цього в лапках засідання аграрного комітету про розпродаж сільськогосподарської землі незаконною. Ми прекрасно розуміємо, що за стремлением под покровом ночи украсть землю стоят финансовые интересы транснациональных корпораций, стоят международные финансовые спекулянты, которые толкают парламентариев, так называемых «слуги народа», на это незаконное преступное действие. И мы будем бороться дальше. Мы подготовим официальное обращение в Державное бюро расследований, потому что народные депутаты должны знать. Сегодня мы проголосовали снятие неприкосновенности. Сегодня мы все едины перед законом, и все, для всех закон один. И почему, если в каком-то из органов сегодня государственной власти фальсифицируют решение, за это люди несут криминальную ответственность? Скандальне нічне засідання аграрного комітету внесло зміни в ранкову роботу Верховної Ради. Там відразу оголосили перерву, а спікер зібрав на нараду лідерів фракцій. Юлія Тимошенко заявила, що хоче бачити на цій зустрічі представників головного юридичного управління. Нагадаю, на порядку денному парламенту сьогодні виборчий кодекс, закон про імпічмент з пропозиціями президента, регулювання у сфері азартних ігор та законопроект щодо притягнення до відповідальності так званих злодіїв у законі. Судова тяганина за клаптик землі на Чернігівщині. Родина учасника АТО майже рік не може отримати обіцяні 2 гектари. Врешті справа дійшла до суду. Хто і навіщо гальмує процес, дізнавалися мої колеги. Да, ми говорили, що як це, по всій Україні маємо право там брати, де ми хочемо, де ми знайшли, де ми подали. Ні, відмовили. Ігор 2 роки воював у найгарячіших точках на сході країни. Повернувшись додому, ветеран вирішив скористатися своїм правом отримати землю. В січні місяці написало
5 сімей на отримання 10 гектарів землі. Лустівські сім'я отримала, Талалаївська земля сім'я отримала, два Ніжинця не отримали. Ігор довго оббивав пороги чиновників, але марно, довелося звертатися до суду і прокуратури. І поки фронтовик збирав документи, виявилося, що земельна ділянка вже належить іншій людині. Я прийшов в земельний, подав це викупоювання на розробку документів. І мені сказали, що там вже номер другої людини стоїть. Представники районної влади кажуть, така тяганина через рішення депутатів сільради. Відмовили, мотивуючи тим, що не є жителем, і прийняли рішення, що надавати такі земельні ділянки тільки жителям, ну, зареєстрованим і постійно проживаючим на території сільської ради. Але, як виявилося, жителям цього ж села так само нелегко отримати там землю. В пріоритеті власники агрофірм, розповідають селяни. Випас тут взяли, запахав. Якийсь фермер взяв, запахав. І випасти, щоб, допустимо, тих же самих коз, які в мене є, я не можу. Таки видати ветерану землю сільраду зобов'язав суд. Зараз ви можете сказати, що земельна ділянка таки буде надана? Я думаю, так. Да. Я не знаю, яка це ділянка буде. Але дозвіл їм виданий. Вони пропонують взяти один гектар вмісто двох. Вони нарушили повністю рішення суду. Як мені тепер бути, я просто не знаю. Сподіваючись на правосуддя, Ігор готує документи на землю. І до правоохоронців теж, якщо рішення суду проігнорують. Анастасія Старовойт, Василь Миновщиков, новини, телеканал «Інтер». У Світловодську з'явилося тепло. Так відзвітували і обласні чиновники, і керівництво приватної компанії-постачальника. Але містяни і далі скаржаться на холодні батареї. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Грілка, пляшки з теплою водою та спирт для розтирання. Цей арсенал Раїса Євдокимівна ще з жовтня тримає біля свого ліжка. Батареї в її квартирі потеплішали тільки минулого тижня, але температура ледве піднялась до 16 градусів. Це в день, каже пенсіонерка, вночі ж значно холодніше. Теплі сьогодні чуть тепліше, ніж вночі. Ось, чуть-чуть. Ну нема ж такого тепла, як було у мене. Причиною зриву опалювального сезону у Світловодську стала заборгованість місцевого приватного теплопостачальника перед «Нафтогазом». Та коли це питання залагодили, з'явилась нова біда – численні пориви на мережі. 40-тисячне місто мерзло майже 2 місяці, не працювали школи та садочки. Тепло почали потроху подавати від минулого понеділка. Проте не всім. Мешканці цієї двоповерхівки про це можуть тільки мріяти. Біля їхнього будинку труби так і не замінили. Котельщики тоже говорят, что они вроде не выгодно, линии гнилые, то вроде бы ничего не будут делать. Но зима-то впереди, еще морозов-то не было, как таковых. Но вот было минус 9 ночью, дня 3 где-то, то выше 8 градусов температура не поднималась с обогревателями. За офіційними даними Світловодської міськради, у місті без тепла залишається 9 багатоповерхових будинків і 30 двоповерхівок. Телефоном директор Світловодськпобуту сповістив, проблем із теплопостачанням у них на підприємстві немає. Та й з поривами вони майже скрізь впорались. І от цього нікуди ніхто не застрахований, ніхто нікуди не тікається. Вони були, є і будуть. Підприємство працює в сталому режимі. Співробітників, зварювальників, слюсарів, операторів та інших людей, які можуть це робити і вміють це робити. Більше, ніж достатньо. Та от в міськраді налаштовані менш оптимістично. Там кажуть, за роки роботи підприємство жодного разу не проводило капітальний ремонт мережі. Тож вона повністю згнила. Поки на вулиці плюсова температура, поривів менше. Та ледве вдарять морози, місто знову замерзатиме. Гангрена почалася, вона розповсюджується ще далі. І вони зараз тільки підтримують, тільки жевлі, там вилазить, там лопається. Зараз тільки опускається температура зовнішнього повітря, ми розуміємо те, що буде в минулому році. Тільки морози зразу все стає. Крім того, самі жителі міста занепокоєні. Чи не станеться так, що за період без тепла в їхніх оселях Світловодськпобут усе ж виставлятиме рахунки? У мерії заспокоюють, це питання вже тримають на контролі. І просять містян звертатися, якщо несправедливі платіжки підприємство таки почне розсилати.
Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Браконьєри у законі винищують прісноводну рибу, переконані активісти рибоохоронної інспекції. Промисловий лов майже неконтрольований. Промисловики не бояться закону та пересипають водойми забороненими сітками, а більшу частину риби збивають неофіційно. Чи можна врятувати українські річки від браконьєрства? Розбиралася Катерина Сривкова. Це відео з рейду державних інспекторів рибоохорони. На воді промисловий човен без належних документів та із забороненими сітками. З правопорушенням згодні, що у вас сітки не тих розмірів. Громко скажіть, будь ласка. Усе мало б завершитися спокійним оформленням. Та раптом водій промислового човна хапає каністру з бензином, обливає оторопілих інспекторів та погрожує підпалити. Покиньте моє с***. Віталій – громадський інспектор. Бензину тоді налили й на нього. Каже, промисловики працюють за схемою, яку налагодили ще у 90-х. Водойму пересипають забороненими сітками, а квоти на вилов перевищують у десятки разів. Майже всю рибу збувають у незаконних пунктах прийому, а очі чиновників закривають чималими хабарями. Промисел працює по журналам, які вони заповняють від руки. Ніякої електронної системи немає. У більшості промисловиків квота від тонни там, до 3-5 тонн, а є квоти і менші. І вони, якщо вони будуть кожен день записувати все по фактичний вилов, квота в них закінчиться за місяць. Через безконтрольний вилов риба у Дніпрі стрімко зникає. Київське водосховище поки що одне із найбагатших на живе срібло. Тут так звані браконьєри у законі працюють у будь-яку пору року. Жодного рейду не було без порушень. Вже за 10 хвилин патрулювання натрапляємо на сітку. Її кинули на фарватері. Це водний шлях, тобто орієнтир для капітана човна. Така сітка небезпечна для життя, адже в неї легко втрапити. Сітка стояла, да, іменно чітко по фарватеру. Тобто по фарватерному ходу ходять рибоохоронний патруль, екологія, поліція, МЧС. На фарватері сітки ставити не можна. Понад 300 кілограмів риби на суму більше 100 тисяч гривень 2 тижні тому незаконно виловили заказнику Сулинський, що на Черкащині. І таких випадків не злічити. За інформацією ДФС, за минулий рік промисловики виловили 65 тисяч тонн риби на понад мільярд гривень. Держава отримала з цього 61 мільйон гривень. І це лише офіційні дані. За підрахунками активістів, обсяги прихованого вилову риби більші принаймні у 5-6 разів. Це максимум 10-15% від реалій. Ми маємо приблизно 94 копійки за кілограм риби виловленої. Тобто, на наш погляд, це не бізнес і не користь, то нащо це державі? Треба зупинити цей безлад. Активісти запевняють, що браконьєри у законі остаточно не винищили рибу в річках. Промисловий лов треба заборонити хоча б на 3 роки, а потім реформувати та перезапустити під ретельним державним контролем. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, Андрій Раман. Новини, телеканал Інтер. І до інших новин. В австралійському штаті Новий Південний Уельс оголосили надзвичайний стан на тиждень. Влада побоюється, що сильні вітри та спека причинять нові пожежі. Наразі на території Австралії нарахували понад 100 осередків займання. За прогнозами, сьогодні у Сіднеї позначка на термометрі сягне 45 градусів. Нагадаю, вогняне лихо в країні триває вже понад 2 місяці. Пожежі забрали життя 6 людей. Прокуратура Болівії видала ордер на арешт екс-президента Ево Моралеса. Відповідні документи оприлюднив у Твіттері міністр внутрішніх справ країни. Колишнього главу держави підозрюють у фінансуванні тероризму і провокації сутичок під час демонстрації проти уряду. Внаслідок цього загинули 35 людей. Нині Моралес в Аргентині, там вирішують питання про надання йому політичного притулку. А у США 17-річна дівчина викрала та розбила приватний літак. Інцидент стався в аеропорту каліфорнійського міста Фресненско. Панянка перелізла через паркан литовища і сіла в легкий джет King Air 200. Щоправда, їй таки не вдалося піднятися у повітря. Борт виявився несправним. Тож, дівчина розігнала літак і врізалася в огорожу. Наразі неповнолітню льотчицю взяли під варту. Мотив злочину з'ясовують правоохоронці. На сміття корисна сировина. Так, про пластиковий непотріб кажуть кубінські меблярі. На що майстри навчилися перетворювати відходи та в чому саме користь їхніх виробів, знає Ольга Жудецька.
Від самого ранку гурт працівників невеликого меблевого кооперативу прочісує береги річки, щедро всіяні відходами цивілізації. У великі мішки збирають увесь пластиковий непотріб – пляшки, стаканчики, пакети. Для них це цінна сировина для виробництва матеріалу, який називають екомадера. Виготовляти його розпочали, коли підприємство стикнулося з дефіцитом деревини та металу. Ми збираємо будь-який тип пластику, подрібнюємо його та пропускаємо через екструдер. Так отримуємо екомадеру. Це дуже добрий матеріал, його можна багато де застосовувати. Виготовляти екомадеру цей кооператив розпочав рік тому. Відтоді невелика артіль встигла переробити 300 тонн пластикових відходів. Їх сюди звозять з кількох провінцій. І підприємство вже підшуковує нових постачальників, адже планує розширення виробництва. На заводі розповідають, досить довго експериментували зі складом сировини і врешті знайшли оптимальний рецепт. Цей матеріал зроблений не з одного виду пластику, а з кількох різних. Один надає твердості, інший – пластичності. Спочатку ми отримали бруски, потім стали думати, що з ними можна зробити. І почали виготовляти лави, столи, а згодом і складніші, якісніші речі. Своїм досить простим дизайном вироби кооперативу цілком вписуються у модний нині тренд мінімалізму. А гарантія на продукцію – 50 років. Садові та паркові меблі охоче замовляють Міністерства здоров'я та туризму. Ними обладнують громадські місця та зупинки транспорту. На підприємстві дуже задоволені і таким попитом, і екологічним ефектом від своєї продукції. Адже вона не тільки допомагає очистити країну від пластикового засилля, а й зберігає ліси. Більше не потрібно вирубувати дерева, адже більше не треба використовувати деревину для виробництва меблів та будівництва. Тепер їх треба висаджувати задля очищення повітря та краси. У кооперативі сподіваються, що їхній досвід корисної переробки пластику переймуть і інші підприємці. Самі ж від наступного року планують узятися за розробку нових матеріалів з гумових, скляних та паперових відходів. Ольга Жидецька, новини телеканал «Інтер». Свято Миколая влаштували у Львові для дітей з незаможніх родин. У ролі святих – чарівників, волонтери, які приготували малечі гостинці. Щасливі дитячі обличчя бачила Христина Гашенко. Сихів – один із найбільших спальних районів Львова. В приміщенні бібліотеки – останні приготування. Волонтери збираються розвозити подарунки. Це піде тобі в машину, це піде теж. Це ми поставимо в машину, а це на перший маршрут. Оцей великий? Це саме першими, так? Так, це на 8 діток буде їхати. Оцей поїде тобі в багажник, так? Так. І ще ми їм дамо оцей конструктор, так? Тут для хлопчика на красі. Допомагають складати дарунки студенти-волонтери. Соня Решетило до Львова приїхала із Сєвєродонецька. Взагалі я зі Східної України, і мені дуже важливо подивитися, як живуть люди у Львові, який в них менталітет, і дуже важливо допомогти. Я бачу результат своєї допомоги, і це приносить мені задоволення. Мандарини, цукерки, іграшки, канцтовари та одяг – традиційний набір для малечі від Святого Миколая. Волонтери зізнаються, листів прохань із дорогими подарунками не отримували. Зібрати гостинці допомагали небайдужі. Тож сьогодні усі 200 дітей із малозабезпечених сімей матимуть довгоочікуване свято. Хтось давав кошти, хтось особисто приносив сюди разом з нами, долучався і пакував це все. Якби. Ми стараємося людей не просто, щоб вони там дали, а ми стараємося їх залучити, щоб вони в цьому прийняли участь. Коробки із подарунками волонтери разом із Миколаєм вантажать у машини. Першими смаколики отримує багатодітна сім'я. Тут 8 малюків, наймолодший – 1,5 року. Добрий день, Святий Миколай, до вас прийшов. Казали, що тут чарівні діти є. Родина Федорчаків гостинцям неабияк рада, адже в них грошей вистачає лише на найнеобхідніше. Вони чекають Миколая. Вчора мій Захарчик казав, я радію, що буде Миколай. А друге сумно, що ще цілий рік чекати. Ну, в принципі, це основне. Навіть моя дочка казала, що більше, ніж день народження любить. Подарунки від Святого Миколая отримують не лише діти, а й дорослі. Свято волонтери подарують людям похилого віку та тим, хто має інвалідність. Артем Антоненко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка. Новини телеканал «Інтер», Львів. Головні різдвяні вогні країни сьогодні засяють на Софійській площі столиці. О 19-й там урочисто засвітять новорічну ялинку. Висота лісової красуні понад 20 метрів, а прикрашають її 800 іграшок та понад 3 кілометри гірлянд. Цьогоріч святкове містечко декорували за мотивами казки про Лускунчика. Хто не зможе ввечері завітати до середмістя, зарядитися різдвяним настроєм, матиме нагоду біля свого дому. Адже новорічні ялинки засяють сьогодні в усіх районах Києва.
Команда новин вітає всіх зі святом Святого Миколая. Бажаю вам святкового настрою. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40, а я прощаюсь з вами до завтра.